сили АТО повністю очистили північ Донецької області від терористів. Про це повідомили у прес-службі президента. Крім того, військові почали перекривати кордон на півночі і сході Луганської області. Нагадаю, у вівторок на Донеччині тривали запеклі бої одразу в кількох районах. Вранці терористи обстріляли колону Нацгвардії, що прямувала з Ізюма у напрямку Слов'янська. У відповідь, українські літаки і вертольоти протягом доби вели вогонь по позиціях терористів. Наземні сили теж пішли в наступ. Бої велися в районі селища Семенівка. Там знищили блокпости і інженерні споруди бойовиків. У Щільному кільці Слов'янська у передмісті до вечора тривали серйозні бої. Розпочали також зачистку Краматорська. А в Красному лимані бойовиків оточили і висунули ультиматум. Або вони здаються, або найближчим часом їх знищать. У вівторок загинуло двоє українських військових, 42 поранені. Внаслідок активних дій українських силовиків вже сьогодні знищено близько 300 бойовиків. В районі населеного пункту Семенівка за допомогою авіаудару було знищено базу бойовиків. Вони були спочатку заблоковані, після того, як вони не виконали вимоги ультиматуму щодо здачі у полон, були знищені.